Я нічого не крав, і територія не моя. Принаймні, так стверджував на попередньому засіданні адвокат мукачівського підприємця. Його публічне акціонарне товариство «Закарпаттяобленерго» звинувачує у крадіжці електроенергії на понад 700 тисяч гривень. Знаходиться на своїй території, а виявлена самовільна присутня на території, яка не належить пекарні, на турпродукту. Ця територія не належить. І представник зараз присутній у судовому засіданні, на відео видно, що він приходить і директор йому повідомив, що це не моя територія, і мене не цікавить, що ви знайшли на чужій території. Сьогодні на основі попереднього засідання позивачі позицію сторони захисту оцінюють просто. Мовляв, адвокат підприємця захищає свого клієнта, але і ці аргументи безпідставні. Особливо, коли в енергетиків значима доказова база. Позиція адвоката цілком направлена на те, щоб затягувати, значить, розгляд цієї справи і будь-яким чином доказати протилежне. Але я вважаю, що у нас достатньо доказів і, скажімо так, відеоматеріалів, які підтверджують факт самовольного підключення, тобто споживання поза приладом обліку. Нинішньо колегіальний розгляд справи відповідач до суду не з'явився. По питанню порядку статті 77 про відкладення розгляду справи в зв'язку із зайнятістю в інших судових засіданнях. На підтвердження даних обставин надав суду судові повістки про виклик його по іншим вказаним справам як представника однієї сторін. Адвокат «Закарпаттяобленерго» запевняє, що до затягування справи готові. І практика підтверджує те саме, що за одне засідання такі питання не вирішуються. 2-3 і більше судових засідань необхідно провести для того, щоб розглянути всі питання по справі, тому що фактично в першому, в другому вивчаються певні моменти по справі. Якщо стороні інтересно затягувати розгляд справи, то вона подає там клопотання про відкладення, про залучення там доказів, про залучення нових представників, про заміну представників. Наступний розгляд справи судді призначають на 20 квітня.